Іду куди-то туди. Сонце низко. Возвращаться буду ночью. Це рідодуби. Тут ми з дідом косили травичку. А зараз нікого немає, ніхто її не косе. Старник здоровий. Все прямо тут і косили. А оці кучугури, це дід мені розказував, що це за кучугури. Це сьогодні йому роковини. Я оце на це саме місце пішки прийшов. Тоді ми їздили на Таврії без прицепа і сіно пхали в салон і на верхній багажник. А я сидів поруч з ним, з дідом, на мішках із свіжою травою для корови на вечерю. Це вони рідодуби, бо я їх пам'ятаю по цих купах землі. Красиве місце, коли все цвіте, коли сінокос. Все запашне. Зараз ще тільки квітень. Сьогодні у нас благовіщення. Все. А якщо я піду сюди наверх, на зустріч сонцю, на захід, то я вийду на трасу. По трасі вже прийду додому. Там десь ще є курганчик. Все тут росте така гарна травичка. Ніхто її не покосив. Сам старник залишився. Тагорічний. Ух! Трава яка. Дикий степ. А це стара дорога заросла на пагорб. Це, мабуть, ще дід зробив її, коли був головним агрономом. Так от, грейдером. Тут у нас весь склон заросший зарослями терну. О, навіть ще є шиповник, а терен колючий, а я роздітий. Вон його скільки росте. І шиповник, шиповник, шиповник. Ай, блін, терен колючий, шиповник. Степ не розпаханий. Кабани добувають прошлогодню кукурузу.
а я движусь вон туда, на запад. Вот к тому курганчику. Пройшов знизу навпрошки і вийшов на дорогу, яка йде поверху. Це хтось собі кургана отписав, блін, і натягнув, блін, вірьовочку. Молодці! Пыль.